Радіо у твоєму місті. І так, громадське радіо в твоєму місті. Це спеціальний проєкт громадського радіо. Сьогодні ми у місті Харкові в імпровізованій студії на території студії 42. Це палац праці у середмісті Харкова на площі Конституції. І ми, це Ірина Ромаліська, Михайло Кукін, двоє ведучих і ціла команда. Андрій Іздрик – це наш режисер. Артем Коржан забезпечує в тому числі відеотрансляцію, яку можна дивитися на нашому каналі в Ютубі. Ірина Кондратенко, вона поєднує функції і продюсерки, і гостьової редакторки нашого ефіру. Ну, це керівниця нашої команди, я б сказав. Я кажу, що це наше все. Так. Тож, ми розпочинаємо другу годину. У нас в гостях Сергій Чернов, голова Харківської обласної ради. Вітаємо вас, Сергій Іванович. Вітаю всю команду громадського радіо у Харкові. Доброго дня. До речі, чи не єдиний представник влади, який зголосився прийти в нашу студію, бо ми запрошували ще й губернатора області, і мера міста, але вони нам відмовили. А от Сергій Іванович прийшов. Ну, мер навіть не відмовив, а сказав, що вони його помічники сказали, що вони послухають, наскільки ми прихильно ставимось до влади, і може тоді прийде. Але, це не в традиціях справді громадського радіо робити компліменти. Так. Сергій Іванович, розпочнемо, давайте, з економічних показників. Мені здається, що десь я б бачила, що Харківська область десь там на останніх місцях. Ні, я не можу з цим погодитися. Ми 7 грудня провели чергову сесію Харківської обласної ради, розглянули 86 питань, серед яких затвердили програму і соціально-економічного розвитку, бюджет на наступні роки і, безумовно, підбивали попередні підсумки 2017 року. Темпи ВВП у Харківському регіоні сьогодні на рівні 106,4%. Безумовно, хотілося б більше, бо втрати за останні роки дуже великі в економіці. Але це перші кроки до стабільності. І, безумовно, сьогодні я б сказав би, що влучне абсолютно питання, бо сьогодні треба звернути увагу всіх рівнів влади, громадськості, менеджерів, треба займатися економікою, треба створювати умови для малого, середнього і великого бізнесу, і тільки через таким чином ми зможемо підвищити рівень життя і потім говорити про ефективну політику в державі і, зокрема, в регіоні. Що зараз в області, які головні податки, з кого збирають головний? Сьогодні структура виробництва в Харківському регіоні за останні десь 3-4 роки змінилася. І на першому місці сьогодні є енерговидобувна промисловість, це газ, видобування нафти, супутних продуктів, генерування електроенергії, харчова переробна промисловість. Безумовно, колись була лідируючою в структурі виробництва промисловість, особливо машинобудування, але за останні 2 роки особливо підприємства, які зорієнтовані на випуск оборонної промисловості, вони додали сьогодні виробництві. Сьогодні ми зберегли ряд конкурентоздатних підприємств і розширилась їх географія реалізації продукції. Це і Турбоматом, і Електроважмаш, і Південкабель, і інші, і галузь космічна. Тому ми повинні якраз визначити для себе пріоритети. Я думаю, що для Харківського регіону це їх може бути біля 5. Це в першу чергу газодобувна і переробна промисловість, це сільське господарство і харчова промисловість, це IT-сектор, це машинобудування, безумовно, на тих підприємствах, які сьогодні є конкурентно здатні. І, безумовно, ми повинні сьогодні займатися тією складовою, яка була раніше дуже розвинутою, вона сьогодні є. Це інтелект, який зберігся в космічній авіаційній промисловості. Я думаю, все решта повинно доповнювати, як саме от
такі 5 основних кластерів. Газовидобувна, що це за компанія? Ну, у Харківській області, ви знаєте, що розміщується і Шибелинка газовидобування, яка сьогодні дає можливість видобувати 48,5% всього газу, який видобувається на Україні, в Україні. Це управління Укргазвидобування, яке знаходиться в місті Краснограді, яке забезпечує буріння скважин і розробку і пошук родовищ на території всієї України. Тому, безумовно, там велика сьогодні, великий потенціал. Це також державна? Це державні компанії, це їх філії, безумовно. Це державні структури, і які за останній рік додали в газовидобуванні. Сьогодні реально, абсолютно по розрахункам сьогодні фахівців, виконати державну програму 2020, забезпечити Україну до 2020 року власним газом, з тим, щоб ми не користувалися реверсом. І фахівці, знову-таки, цієї сфери, я тільки на їх думку завжди покладаюся, експерти говорять про те, що до 2035 року Україна у разі використання найновіших технологій і... Мається на увазі сланцевий газ вже? Ні, ми ведемо розмову про звичайний газ, його достатньо, і сьогодні нові технології 3D-сейсміка дає можливість знаходити все більше обсяги, навіть там, де колись ми думали, що ми весь газ підняли і використали його в промисловості там в побуті. Тому потенціал є до 2035 року у разі, безумовно, планомірної роботи стати країною, яка продає газ. Останні новини з газодобувного цього сектору – це про те, що ці компанії скупає Павло Фукс, російський бізнесмен, харків'янин за походженням. Чи в Харківській області є підприємства саме в цій сфері, які йому належать? У мене нема такої інформації, і це відбувається, якщо відбуваються всі аукціони на рівні державної компанії «Держгеологія», і вони проводять аукціони, є відповідний порядок тому, хто є власником тих чи інших компаній. А яке взагалі співвідношення у цій царині між приватним і державним? Дуже невелика і питома вага приватних компаній. Є приватні компанії, які дійсно вкладають інвестиції і сьогодні працюють, і абсолютно їм також треба створити умови на рівні державних компаній, бо це інвестиції і це додаткові можливості для країни і регіону в тому числі. Але є компанії, безумовно, ті, які консервують території, на яких можна добувати газ, то, безумовно, з такими компаніями фахівці повинні, як то кажуть, в межах чинного законодавства регулювати ці відношення і, мабуть, виносити такі території на аукціон і віддавати їх тим, хто буде вкладати кошти в розвиток цієї галузі. Ну, от ви, до речі, говорили про 5 стратегічних напрямів, і, наскільки я розумію, майже в усіх, може за винятком IT-технологій, Харківська область дуже плідно і тісно співпрацювала з Росією. Після подій 2014 року і після навіть урядових рішень стосовно саме стратегічних галузей, стратегічне співробітництво навіть було прямо заборонено. Як це вплинуло і як підприємства виходять з цього? Тому що я знаю, що в інших регіонах скрута на таких підприємствах. Скрута в усіх абсолютно регіонах, Харківський регіон не буде виключенням. Дійсно, експорт промисловості Харківської області, скажімо, 5 років тому складав десь біля 70%, орієнтований був на Росію і країни СНГ. За ці 4 роки структура змінилася експорту. На сьогоднішній день 55% продуктів, які виробляються на промислових сільськогосподарських підприємствах, на всьому комплексі промисловому області, сьогодні складається
складає 55 в країни Європейського Союзу. Тобто за 4... А решта 45 все одно це СНД? Це країни СНД, з'явилися нові ринки в Азії, країни Африки, Китай, Індія, іде потужний пошук. Але я зустрічав цифру, перепрошую, да, що минулоріч на 26% все одно зріс експорт української продукції в Росію. Я не знаю, чи харківська продукція. Я апелюю тільки цифрами статистики, і статистичні дані, в тому числі в цьому році, говорять про те, що збільшився в порівнянні з аналогічним періодом минулого року експорт в країни Євросоюзу на 15% і в Росію, і в країни СНГ десь на 7-8%. Це цифри статистичного, державного статистичного управління. Традиційна схема, яка існує на підприємствах, це коли якісь підприємства, прокладки створюють в країні Євросоюзу, а поставляють це те... Ну, або в Китаї, скажімо, є такі варіанти. Останні все одно товар везуть в Росію. Ви знаєте, ринкова економіка – це створення вільного ринку, я тавтологією займаюся, да? І створення умов. І далі менеджмент повинен скористатися цими можливостями. Я думаю, що ми якраз повинні розглядати це питання не під кутом трагедії і проблеми, а під кутом того, що, незважаючи на економічну світову кризу, незважаючи на всі проблеми, які сьогодні виклики Україна переживає, особливо на Сході, і військові дії і таке інше, якщо ми бачимо, що зростає економіка або робить перші шляхи, то треба створювати всі умови, я ще раз підкреслю, всім абсолютно представникам різних ланок влади, правоохоронних органів, громадських організацій, громадянському суспільству. Треба розуміти, що ключ до нормального життя країни, до її конкурентоздатності і до його відповідно, в першу чергу, заняття відповідного місця на міжнародній арені, світового рейтингу, буде залежати від можливості наших нарощувати ВВП країни. У світі оцінюють рівень життя по трьом показникам. ВВП на душу населення, рівень освіти і тривалість життя. Все. Сергій Іванович, правильно вас зрозуміла? Що ви маєте на увазі, якщо це вигідно економічно, то торгувати з країною, яка веде проти нас війну, це нормально? Я не сказав, що нормально торгувати з країною, яка веде з нами війну. Я говорив про необхідність розширювати географію ринків і, в першу чергу, сьогодні з'являються як партнери у наших промислових підприємств, маю на увазі Харківського регіону, країни з Азії, Африки, Індії, тобто відкривати Китаю. Нові ринки. Я поясню, що мається на увазі. Багато продукції от тих самих стратегічних підприємств, да, орієнтованих в минулому на військово-промисловий комплекс, вони орієнтовані на Росію, вони нікому не знадобляться, крім країн СНД, і тому їх перепродають, скажімо, через Китай, але все одно кінцевий споживач там. Уже я вам хочу трошечки не погодитись з вам, раніше було це так, а на сьогоднішній день впроваджуються сьогодні стандарти НАТО на промислових підприємствах оборони, які орієнтовані на випуск військової продукції, і ця продукція вже ж не потрібна для використання в країнах там бувшого СНГ. Тому і армія переорієнтується, і промисловість під замовлення відповідно армії, і якість продукції зовсім інша, і вимоги до неї зовсім інші. А до речі, от зараз основна ставка в Харківській області на велику промисловість, чи все ж таки на такий середній бізнес? Я так потихеньку хочу до питання до децентралізації, да, і того, як ви цим
можете керувати, чи цим керують все ж таки з Києва? Ну, я б не паралель не проводив між децентралізацією і викликом там орієнтованим на ну, це економіка, це великі це чи середні чи малі так. підприємства. В бізнесі самі розберуться, як і чим треба займатися. Ще раз наголошу, бо по це потрібно говорити зранку до вечора. В усіх ефірах, на телебаченні, на радіо, і саме головне, щоб ми всі це зрозуміли. Бізнесмену не треба багато, йому треба створити умови і не заважати. А решта він зрозуміє, чи йому займатися підприємництвом, чи він завтра виріс до малого підприємства, чи може десь в якійсь галузі треба бути великим підприємством. Але сьогодні, безумовно, переважно розвивається малий і середній бізнес, і хотілося б, щоб якраз от ми сформували середній клас, який в будь-якому суспільстві є ну, класом стабільності. У нас його, на жаль, зараз немає. І якщо ми 40-40% серед населення України зможемо ну, скомпонувати у цей середній клас людей, які отримують якийсь середній рівень життя, захищення у цьому житті. Ну, тут важливо, який це середній рівень. Усіх, середній да. рівень по країні завжди є, але в нас наш середній рівень набагато менший, ніж в Європі, так? Ну, ми ж повинні рухатися, ми ж не в казці живемо, і ми не можемо собі будувати ілюзії, що ми завтра вранці проснемося і будемо жити з таким рівнем життя, як там в Німеччині і в Голландії. І там сьогодні багато, до речі, проблем. Все відносно в нашому житті. Але сьогодні... Грошей взагалі ніколи не буває багато. Не буває. Нам треба сьогодні всім мало створити умови, щоб молодь не їхала, щоб сьогодні інтелект, який тут народжується, якого тут дуже багато креативних людей, підготовлених, особливо молодих, щоб вони не їхали, не принижували а сьогодні. А є у вас, до речі, статистика? От з Харківської області останнім часом багато виїхало молодих? Виїжджають люди, безумовно. Я не готовий зараз назвати абсолютні цифри, але сьогодні Харківщина, так як і Київщина, і Львівщина, є сьогодні такою, скажімо, малою батьківщиною для тих же айтішників. Це постачальників кадрів для Європи. Абсолютно. Це високооплачувані працівники, на яких є великий попит у світі. І, безумовно, їх тут навчають, вони тут виховуються, вони тут формуються, а їдуть приносити, як то кажуть, кошти і допомагають розвивати економіки інших держав. Тому тут треба створювати умови, розуміти, що за ними майбутнє, і не тільки майбутнє, і сьогодення. І саме вони можуть бути сьогодні локомотивами. Хай вони тут працюють, хай іноземні компанії працюють тут, філії, хай вони сьогодні там розвивають і працюють на великі міжнародні компанії, але саме головне, щоб вони податки тут платили. От і до речі, от про податки. Я спитав про децентралізацію. Змінилося справді щось? Чи це децентралізація? Це така мабуть, ширма? Ви знаєте, що відносяться до тих однодумців, які вже останні 6 років, може 10, займається якраз ну, питаннями децентралізації. Це вже декілька було спроб, і в 2014 році це була успішна така спроба. І сьогодні, безумовно, ми, якщо говоримо про децентралізацію, можемо говорити про результати. Це одна з небагатьох реформ в країні, яка дійсно сьогодні є запущена, вона є позитивна. Слово запущена має два сенси. Позитивні наслідки, в першу чергу для громад, саме головне, що якомога швидше отримали ці позитивні наслідки родини і кожна сім'я. Але те, що сьогодні в громадах, особливо в реформованих, в об'єднаних територіальних громадах, з'явилося набагато більше коштів, це факт. Те, що за останні роки в цих громадах почали відновлюватися і реалізовуватися інфраструктурні проєкти, це правда. Те, що сьогодні відновлюється в цих громадах відповідальність керівників за власну долю цієї громади, це також так. Але
щоб відновити свідомість і активність людей, які там проживають, а це нам дуже необхідно для формування громадянського нашого суспільства і майбутнього нашої країни, по-іншому ми його не побудуємо, бо спочатку ми повинні самі в головах своїх розібратися, що ми хочемо і яку мету ми перед собою ставимо. То децентралізація дійсно ефективна реформа, і я під цим підписуюся, і на Харківщині вона також іде сьогодні планомірно, спокійно, стабільно, але успішно, і за нею майбутнє. От дивіться, важливе питання, конкретна громада, да, і конкретна трагедія в Балаклії. От, вибухи військових, да, складів, має на увазі всі, Михайло. Хто там постраждав, да, вони отримали щось там від громади, місцевого бюджету і так далі. Що стосується трагедії в Балаклії, хотів би, ну, нагадати, але я знаю, що кожен мешканець України слідкував за цим, і ніхто не залишився, як то кажуть, в стороні. Там було або зруйновано, або пошкоджено біля 400 будівель. І сьогодні робота по відновленню і об'єктів соціальної сфери, і житла, вона завершена. На понад силами місцевого бюджету чи ні, всеукраїнського на міністерства ці цілі оборони? Використано біля 200 мільйонів гривень. 145 мільйонів гривень – це кошти державного бюджету, 5 мільйонів гривень – це кошти Балаклійського районного бюджету, і десь біля 45 мільйонів гривень – це кошти Харківського обласного бюджету. І там велика кількість коштів і практичної допомоги, безпосередньої участі волонтерських організацій, громадських організацій, приватного бізнесу, який є соціально відповідальний. Тобто ці трагедії приділили увагу всі і допомагали людям всі. Сергій Іванович, не можу не запитати про металіст для Харкова. Важливо, Юрій Луценко, генпрокурор, повідомив, що його начебто відбирають. Мається у Сергія на увазі Курченка. Стадіон. І повертають, і я, чесно кажучи, не зрозуміла куди. Чи у власність міста, чи у власність області, чи у власність держави, ви зрозуміли? Я, і що? Я чув вислів генерального прокурора Юрія Луценка, прес-конференцію цю, але до сьогоднішнього дня я не бачив рішення суду. І я не можу підтвердити слова генерального прокурора відносно того, що ця процедура, ну, так є таке рішення, мабуть, воно є, але чи прийнято воно по відношенню до передачі частини майна, цілісно майнового комплексу стадіону «Металіст» в державну власність, чи в спільну власність територіальних громад, чи в комунальну власність міста Харкова, я цього не бачу. А як ви бачите? Чутками я ніколи не користувався і не буду оперувати. Коли особисто сам побачу рішення суду, тоді зможу його прокоментувати. Як ви бачите майбутню долю стадіону? Як би хотіли? Ми сьогодні, обласна рада має на увазі, як власники стадіону, він дуже, ну, робимо все для того, щоб цей, ну, цілісний майновий комплекс, який на сьогоднішній день є, ну, дуже важливим не тільки для міста Харкова, Харківської області, для всієї країни. Ви знаєте, що це сьогодні одна з провідних міжнародних футбольних арен. І Харків в цьому році прийняв дуже багато змагань високого рівня і продовжує це робити. І, до речі, Харківська арена є дуже улюбленою для спортивних глядачів. І завжди харківський вболівальник активний і любить якісний футбол. І для збірної команди України, для клубів, які сьогодні грають на стадіоні «Металіст», наша арена є ареною перемог. Тому хотілося, щоб так було і надалі, а наше завдання сьогодні, щоб вся інфраструктура, яка була створена і побудована під Євро-2012, була в належному стані і працювала і сьогодні ефективно, і на завтра була такою ж. А команда кому належить зараз?
Команда яка? Металіст. Я не знаю, кому належить команда. Ну, Курченко так і залишилася вона. Ну, безумовно. Безумовно, мабуть, так. І я не готовий сказати. Сергій Іванович, до речі, про Курченка. На останніх засіданнях по справі по Держраді Віктора Януковича... перейшла до інших плівок. Курченку той же Юрій Луценко оприлюднював його начебто спілкування з Саакашвілі, і було, ну, досі є сумніви, що це саме Сергій Курченко, що саме його голос там. Ви чули ці розмови, чи це Курченко? Ви хочете, щоб я виступив експертом? Я хочу. Ну, ви одна з небагатьох людей в цій країні, яка з ним розмовляла. Ну, я з ним розмовляв десь 2-4 рази в своєму житті на стадіоні «Металіст», будучи як вболівальник, а він як президент футбольного клубу. І сказати, ну, по телебаченню, по радіо чи в інтернеті, послухавши голос його чи ні, ну, повірте, ну, це було важко. Не то, що важко, це було безвідповідальне з мого боку. Ну, я ж не відношусь до тієї когорти людей, які можуть на біле-чорне говорити, чи все знають у цьому житті. Ну, для цього можна провести експертизу. Є у Харкові чудовий державний інститут імені Бакаріуса, який може плівку цю послухати, зробити відповідні експертизи і сказати, що на самом ділі там відбувалося і хто розмовляв з ким. Ну, це на самом ділі це просто. Ну, абсолютно. Бо от колишній губернатор Харківської області Михайло Добкін написав, що голос не Курченка. Ну, припустив, що це не його, тому вас запитала. Ну, і... Да, давайте тоді до інших плівок саме так. І ще про плівки, на суді по Держзраді Віктора Януковича оголосили плівки, так звані плівки Глазьєва. Це радник президента Російської Федерації Володимира Путіна. Мова йде про лютий-березень 2014 року. Ну, руську весну. Так, зокрема, на цих плівках Глазьєв телефонує керівництво областей. Зокрема, він говорив, наприклад, з Голенко, головою Луганської обласної ради, говорив з, я так розумію, з людьми, які близькі до голови, на той момент були голови Одеської обласної ради, і таке інше. І розповідає, що треба робити, обласні ради мають збиратися, казати, що вони не підкорюються про допомогу Києву і кликати Росію на допомогу. У вас були такі, вам дзвонив Глазьєв, чи може вашим помічникам? Ні, я з Глазьєвим не знайомий, мені ніхто не телефонував, і ті люди, які мене багато років знають, що розмовляти зі мною на такі теми просто, ну, немає сенсу. Я в любі часи, і це сьогодні з відповідальністю можу сказати, може не прийшов час все ще розповідати, але приймав. А чому не прийшов? Чи зрозуміють усі вірно? Приймав і приймаю, і буду приймати рішення в правовому полі. І незалежно від ситуації, бо я розумію, що саме такі рішення, вони будуть вірні. І тоді, коли ти приймаєш, і особливо тоді, коли пройде час. І Харківська обласна рада не приймала незаконних рішень, і вона якраз опиралася на підтримку харків'ян, мешканців Харківської області. І от саме такий зв'язок представницького депутатського корпусу і точки зору людей дав можливість зберегти мир і стабільність на Харківщині і тоді, і, безумовно, сьогодні. Щодо законності, Зглазів там казав, розмовляючи, мені здається, що з Голенко, але може помилятися, може то була розмова з його помічницею. Він казав, зокрема, що ви не турбуйтеся, це все законно, бо... Ну, посилався на харківські з'їзди. Бо документи, які мають приймати обласні ради, розроблені Портновим, на основі рішень Харківського з'їзду. Слухайте, ну давайте так, ну з'їздів може бути багато. Що таке з'їзд? Ну, зібралися там люди, про щось поговорили.
Хтось щось виступив, ну, прийняли якусь резолюцію. Ну, це ж не документ, який може змінити або світогляд. Ну, це документ, на який може посилатися або, людина і говорити, посилатися що ми можемо можна, закликати війська. Можна на все, що завгодно, а треба посилатися на... Тобто ви маєте на увазі не юридичний документ, ну, немає юридичної сили. Ну, безумовно, він ніякої сили не має, якщо він існує такий в природі. Я його також не бачив. Треба посилатися на діючу Конституцію і на діючу законодавство. Тоді буде абсолютно... Але ж, пане Сергію, а на самому Харківському з'їзді ж ви були? Ну, я був, я так абсолютно був. Там було біля 10 тисяч людей, в тому числі і я. І а там була якась резолюція справді? Я не бачив цієї резолюції. Я абсолютно не приймав участь її підготовці і не виступав на цьому з'їзді. На ваш погляд, які зараз, от на четвертому вже році от конфлікту з Росією, настрої в регіоні переважні? Тому що, ну, регіон, ми розуміємо, тяжіє, може, і зараз до Росії. От зараз які переважні настрої? Ви знаєте, є різні настрої і в кожному регіоні. І це не тільки, ну, ситуація, якою можемо характеризувати сьогодні Україну, це в кожній державі абсолютно так. Але ж саме головне, я знову таки говорю, все буде залежати від того, як ми розбудовуємо країну, а в даному випадку Харківський регіон. Якщо ми тут толерантні з усіма людьми, ведемо з ними діалог, і саме головне, влада робить все для того, щоб у людей з кожним днем збільшилось можливості отримати працевлаштування, рівень заробітної, щоб ріс, рівень пенсій, щоб економіка зростала, щоб люди бачили, якщо вони бачать, що всі ці кроки направлені на їх добробут і стабільність, то оце і є сама головна ідеологія, за якою підуть люди. Тому настрої, вони акумулюються, і вся політика, вона дуже пов'язана з рівнем життя людей і економікою. Чим гірше будуть жити люди, тим гірше більше буде незадоволених людей, і тим буде більше викликів для влади з тим, щоб ситуацію, ну, тримати, щоб вона була керованою. В Харківській області вона сьогодні стабільна, вона сьогодні керована. І ви бачите, що розвивається місто і області. Сьогодні реалізується дуже багато малих і великих інфраструктурних проєктів. І люди це бачать. Саме головне сьогодні, щоб запрацювали якомога швидше підприємства, збільшилась кількість робочих місць і соціальні стандарти збільшувалися, і люди це відчували на собі. От тоді все буде спокійно. На сьогоднішній день, безумовно, зовсім інший Харківський регіон, ніж був він 5 років тому. Сьогодні вже більше людей змогли сьогодні побувати за кордоном, і це дуже важливо, побачити рівень життя. Мається на увазі все ж таки за західним кордоном. Абсолютно, так. Я за це і говорю. І коли ми говоримо, що всі розуміють, що це таке, ні, абсолютно це невірно. Бо якщо взяти сьогодні відсоток людей, які побували за кордоном України, то їх невеликий відсоток. Я думаю, що не більше там 10-15%. Навіть якщо візьмемо сьогодні мешканців Харківської області, навіть такої потужної, розвинутої, і запитати, скільки людей не було сьогодні у місті Києві, їх також буде дуже велика кількість. Тому сьогодні треба створювати ці умови. Якщо людина хоч один раз в житті побачить, що можна їздити по комфортним дорогам, можна бути ввічливим один до одного, можна мати високий рівень отримання медичних послуг, освітянських, то, безумовно, вона захоче будувати в себе в країні саме таке життя. І я думаю, що можна захотіти просто поїхати туди. Нове покоління, молоде покоління сьогодні зорієнтоване саме на таке побудову саме такого рівня життя і на такі орієнтири.
Останнє питання, Сергій Іванович. В наступному році 10 років, як ви очолюєте Харківську обласну раду, так? Ні, я 2008-го. Я очолив Харківську обласну раду. А в наступному так, так. Я маю честь очолювати президента. Так, представницький орган. Да. Янукович, зараз Порошенко. Як вдається? Да. Як ви вживаєте з усіма? Ви знаєте, у мене проста дуже формула. Я не займаюся сьогодні державною політикою, я займаюся сьогодні регіональною політикою. І разом сьогодні з депутатами визначаю для себе пріоритети. Пріоритети для мене – це прийняття рішень, які були направлені на розвиток регіону і все, що з цим пов'язане. Я думаю, що секрет кроється у вашій дипломатичності. От зараз сказали, наговорили, от здорово, ну непонятно, знаєте. От я кажу, як вдається, а ви кажете, бо займаюся не державною політикою, а регіональною політикою. Що це таке, сижу я і думаю, щось умне сказав, а це я не розумію. Знаєте, щоб попасти в обласну раду, треба спочатку, я це робив кожен раз, перемогти в мажоритарному окрузі, щоб тобі довірили люди як депутату в першу чергу, а потім уже безумовно ти ще раз повинен отримати цю довіру серед уже обраних депутатів у складі представницького органу. Ну, не знаю, ну, тобто, мабуть... підтримка в регіону, в вашому рідному Красногорі, тричі йшов і обирався в мажоритарному окрузі, ставав депутатом обласної ради і безумовно тричі мав честь обиратися в обласному парламенті головою обласної ради. Я це не для красного слівця, і як би то не казалось, це високопарно, але я дуже вимогливий до себе, і я вимогливий до оточуючих людей. Незважаючи на те, що дійсно я компромісна фігура, я дуже така толерантна, начебто, і можна так з іншого боку сказати, якась м'яка. Але для мене демократія, повірте, я це з такою відвертістю зараз говорю на всю країну, це в першу чергу порядок. І я цим... завжди, це моє внутрішнє, це мій внутрішній стан абсолютно, і я саме цими переконаннями живу кожного дня. Тому я працюю над собою, я не зупиняюся абсолютно, я розумію, що знань багато не буває, і саме таким чином хочу орієнтувати команду, яка зі мною працює. Дякуємо вам. Будемо вас вітати з 10-річчям наступному році, коли приїдемо знову. Дякуємо. Дякуємо, що прийшли до нас в нашу імпровізовану студію у Харкові. Сергій Чернов, голова Харківської обласної ради. Ну, а проєкт «Громадське радіо в твоєму місті» продовжиться буквально через хвилину. Дякую команді «Громадського радіо». Спасибо.